та кожного з нас. Не можна так дурити народ і дурити українських депутатів, тому що більшість взагалі не знала, за що вони голосують. Ми вважаємо, що сьогодні треба піднімати зарплати в першу чергу. Це лікарям, вчителям, шахтарям, пенсіонерам пенсії піднімати. Немає тут нужденних людей ні в уряді, ні серед депутатів. Хлопці, дівчата, мораторій на будь-які підвищення зарплат, підвищення собі доходів. Спочатку підтягніть до себе людей, а потім хай вам піднімають. А коли всім піднімають, а народу не піднімають, то це неправильно. Тому Радикальна партія підтримує ініціативу скасування рішення уряду про підвищення зарплат урядовців, і не тільки урядовців, і прокурорам, і суддям, і всім чиновникам, і Нацбанку. Дякую. Шановні колеги, я думаю, ми зробили важливий, відповідальний крок, і в цьому є